У Любополі близько 10 років функціонує узаконене сміттєзвалище. За цей час побутових відходів накопичилося чимало. Кар'єр перетворився на одне суцільне сміття, куди навіть під'їхати на транспорті було важко. У сільради спеціальної техніки для того, аби привезти сміттєзвалище до ладу, немає, тому його не бортували більше 2 років. За допомогою звернулися до транспортного вузла ТІС. Підприємство не відмовило, каже секретар сільради Тамара Ковтун. Ми звернулися до фірми ТІС. Вони нам, як завжди, не відказали. Прислали нам техніку спеціалізований трактор, який дуже добре збуртував сміття, розгорнув його, зробив прекрасний в'їзд, прекрасну площадку, де можна і розвернутися технікою, правильно заїхати. Зверху можна було, підгорнув сміття і зверху, де було насипане. Тобто зробив ідеальний порядок на сміттєзвалищі. Спеціальний трактор 3 дні підгортав сміття, розчищав проїзд. Жителі Любополю тішаться. Кажуть, тепер хоч під'їхати можна та вивантажити сміття. Заїхати не можна було, привозиш туди якийсь мусор чи що-небудь, а заїхати нема куди і вже стараються викидати з боку, так? От, викидають з боку, щоб невозможно заїхати. А тільки виїхав, так скат пробив чи ще і що, трошки привели, так. Да. Угу. Наскільки це важливо, що щось робиться в селі? Ні, ну набагато, звісно. Зараз набагато робиться. От, коли тісовські взяли, там це саме, то набагато йде. От, діло йде. От. Це 100%. Ми дуже благодарні, що знайшовся такий чоловік, що його привів в Божеський від. Тому що там іменно людям, які рядом живуть, то я їм не позавідую. Ось ці всі кульки, бумажки, все во дворі, то ні хорошо, ні красиво. За словами Тамари Ковтун, проблеми на сміттєзвалищі виникли через гори господарів, які лінувалися цивілізовано викидати відходи і робили це майже на під'їзді. Відтепер, завдяки допомозі від ТІСу, сміттєзвалище має охайний вигляд, а в негоду вітер не розносить сміття по селу.